Посилені патрулі аж до виводу військових на вулиці. Така охорона має бути в містах-мільйонниках на травневі свята. Сьогодні керівники силових відомств та очільники областей звітували про готовність до свят. Арсеній Яценюк говорить про можливі теракти та провокації. Особлива увага до охорони стратегічних об'єктів, військових частин та складів зі зброєю. Прем'єр-міністр каже, імовірно, будуть певні незручності з перевіркою документів чи затримкою на пропускних пунктах, але, цитую, це можна стерпіти, адже мова йде про життя людей. В першу чергу мова йде про Харків, Запоріжжя, Одеса, звичайно, місто Київ. І по іншим містам, по яким МВС вважає за необхідне, також вивести Національну гвардію на вулиці з метою посиленого патрулювання. В цілому, по всій території України, я прошу Міністерство внутрішніх справ разом з Службою безпеки України, з Національною гвардією забезпечити посилене патрулювання і посилену охорону громадського порядку. Для забезпечення охорони громадського порядку та безпеки громадян на вулицях населених пунктів в середньому за добу залучається 9800 автопатрульних, 3400 піших нарядів, понад 100 служебних собак.